Тарасе Мирославовичу, я радий вас вітати. Вітаю, вітаю, Іване. Тарасе, ми щойно бачили звернення від росіян, відповідь нашого пана Арестовича. Росія піднімає ставки, ми заявляємо, запевняємо, що готові відповідати їм на їхній території. Чи справді готові, чи маємо чим і маємо як? Зрештою, про які відповіді передусім може йтися? Ну, давайте скажемо так. Першу чергу ми точно готові і точно відвоюємо ті території, які тимчасово окупувала Росія. А після всього, що зробила Росія на території України, ми готові відповісти симетричними діями їм. Це якщо так, не вдаватись в якісь деталі, так? Я так пригадував сьогодні, колись Путін, в нього була така промова, де він сказав, перед тим, як почалась вроді друга чеченська кампанія, вони ж там створили якісь теракти. Пізніше в нього був такий виступ, де він заявив, що вони всіх терористів готові знайти будь-де і мочить, вони їх будуть в сортирах. Так от, я би хотів сказати, що після того, що Росія зробила в Україні, ми їх будемо зривати разом з сортирами. І це без перебільшення. Про що в першу чергу йдеться? Про відповідь на відповідь? Тобто око за око, нам вдарили по нашому командному пункті, ми можемо і маємо можливості вдарити по їхньому? Чи йдеться вже про більш глобальні речі? Адже ми розуміємо, що відбити нашу територію – це наш святий обов'язок. Але для того, аби захистити нас і наші покоління в майбутньому, навряд чи ми це зможемо зробити, домовляючись з Росією як з державою, як такою. Як ми щойно дійшли до висновків, смерть кількох їхніх лідерів не змінить ситуації в цілому. Винні не тільки Путін і його оточення, винні всі росіяни, які мовчать, винні всі росіяни, які воюють проти нас. І кожен з них, хто ступив на цю землю, кожна мама, яка відпустила свого сина і не вийшла вимагати його повернення додому. Звичайно, розумієте, ми ж історично бачимо, що Росія взагалі як країна фейк, називаємо її так. Насправді, чому вони так бісяться, називаючи інші країни якимись подарунками, а саме Україна? Тому що насправді Росія – це країна фейк, якої б і не мало взагалі бути. І найбільша їхня біда, знаєте, вони схожі на вуличного хулігана, якому от скільки ти дозволив, стільки він буде пробувати з тебе знущатись. Тільки якщо він отримує десь в першу чергу по зубах один раз і добре, знаєте, як в цьому, де закінчуються кордони Росії, там, де можна моцно в морду дістати. Отак і так насправді ми мусимо зробити, тому що відвоювавши свої кордони, ставши по території цього, далі ми будемо розуміти, і ця країна буде розуміти, що вони ніколи сюди не потикнуться і ногою. І якщо попробують, в нас будуть так само такі самі відповіді, тому що ми воюємо з 14-го року. Ми вже не ця армія, яка була до 14-го року. Люди мають досвід. Люди мають мотивацію. І знову в 22-му році, я розумію, розрахунок був на те, що, можливо, там ще не так країна зреагує. П'ята колона дасть можливість їм тут отримати підтримку. Але реакція була настільки потужною всередині країни, що нас в черги до військкоматів перевищують насправді ту кількість людей, які, можливо, ця армія потребує. І кожен, хто не встиг військкомат, воює тим, чим може. Тобто своєю зброєю чи легендарною банкою з огірками. Тобто, розумієте, дух воїнів, насправді, в українців, він був завжди. А дух рабів – це був святий дух москалів. Просто вони не розуміють цього, що насправді завойовниками вони ніколи не були. Їм вдавалися якісь локальні кампанії в якихось невеличких державах, де переважно була більша кількість внутрішньої їхньої агентури. От. Але це були примітивні створені компанії, тільки кампанії для того, тільки щоб узвеличувати міфічну таку якусь роль Путіна в тому, що він великий державотворець, великий завойовник, людина 20 років при владі. Давайте так, там вважати, що в нього все в порядку з мозгами, давним-давно вже варто вважати, що їх там і нема тих мозгів. Тобто людина зранку просинається і думає, а що б ще зробити? Вибори, в принципі, він собі намалює, тому що цей льомпан, який займає територію Російської Федерації, вони не дуже вникають в результати виборів. Вони розуміють, що да, Путін знову, а чому він ще раз? Ну, тому що ще раз. І найбільшою мрією Путіна, я це говорив перед війною, було винести Леніна з мавзолею і зайняти його місце. Тому він і це творить, те, що він творить. Але ми бачимо результат, ми бачимо результат. Російська армія розвалена вщент. І це правда, це не є перебільшення. А за всі злодіяння, які вони зробили тут, вони просто довший час
будуть отримувати відповідь. От і все. А наше з вами завдання зробити так, щоб вони цю відповідь отримали лише на цьому світі, а вже не в майбутньому. Дякую, Тарас Мирославович Бакай. Дякую за все, що робите. Спасибі.